Вже 3 травня у середу «Ранок на Тисі» повертається на ваші екрани. А в нашу ранкову студію завітає Артем Топченюк, з яким ми підіб'ємо підсумки велогонки «Три замки Закарпаття». Наша редакція вкотре запросила до нашої студії Анну Милиганич, яка розповість про цілі сталого розвитку ООН. Отож, вдалих вам вихідних та побачимося в середу.